Загони швидкого реагування нині невід'ємна і надважлива частина українського Червоного Хреста. Вони діють в усіх регіонах та налічують понад 500 волонтерів, які постійно залучені до роботи, та ще 1000 ситуативно. А все починалося буквально з півсотні небайдужих медиків, що під час Революції Гідності безкоштовно виходили надавати допомогу постраждалим мітингувальникам. Напередодні загони швидкого реагування відзначили десятиліття від моменту створення, які завдання вони виконують в українському Червоному Хресті, та як змінилася робота волонтерів під час повномасштабного вторгнення Росії, розповість Анатолій Журавльов. Відправляюся з щитом. Волонтери загонів швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України показують майстер-класи з надання першої меддопомоги потерпілим. Кажуть, працювати завжди треба злагоджено та оперативно. В умовах повномасштабної війни спектр діяльності волонтерів суттєво розширився. Вони евакуюють людей із-під обстрілів, везуть гуманітарну допомогу в найгарячіші точки. Беремо Гуляйполе. В Гуляйполі проживає на зараз близько 3000 осіб. З 26 лютого в них нема води, світла, газу, ну, тобто умови, ну, м'яко кажучи, жахливі. Волонтери кажуть, нерідко допомагати людям доводиться попри втому, жахливу погоду та небезпеку. Люди дуже самі по собі вмотивовані, і з ними приємно працювати, коли це колектив добровольців саме, тобто людей, які прийшли не за гроші просто відпрацювати, там щось поробити, а саме через ідею, і це дуже сильно надихає самому щось дуже багато робити. Переповнюють емоції радості, то що ти не даремно живеш, не даремно свій день проводиш, і ну, це дійсно просто велика радість, що ти допомагаєш комусь. За 10 років діяльності загони швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України допомогли вже майже 400 тисячам людей у різних регіонах. Зараз ми вже ведемо перемовини з ДСНС, щоб Червоний Хрест був включений в систему цивільного захисту. Тобто ми працюємо вже на рівні держави. Тільки за місяць наша одна місія – вивозить більше 300 поранених. А таких місій у нас не одна. Час від часу там, Червоний Хрест там налажав, Червоний Хрест продався росіянам. Люди не розділяють міжнародний Червоний Хрест, український Червоний Хрест, там якийсь білоруський Червоний Хрест, тобто все Червоний Хрест. Але український Червоний Хрест, він може йти з гордо піднятою головою. Тому що ми ні на хвилину не зрадили ні Україну, ні людей, яким ми допомагаємо, ні когось з нашої команди. У Товаристві Червоного Хреста України кажуть, після деокупації територій у волонтерів організації з'явиться ще один великий пласт роботи. Треба буде допомагати людям, що постраждали від свавілля російських загарбників. Наша задача – відновити от той український менталітет. І в тому числі і з допомогою соціальної допомоги Червоного Хреста. Звичайно, загони швидкого реагування будуть працювати в самих важких місцях, тобто де є проблеми з розмінуванням, де є проблеми з руйнуваннями. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».